Протягом останніх кількох років росіянам не звикати до того, що один з національних символів, росіянський триколор, на міжнародну спільноту діє як червоне капоте на кораблі. М'яко кажучи, дратує і виконує функції предвісника біди та небезпеки. І якщо їх темніти звикли бігати по півостровах без розпізнавальних знаків, то на Олімпіаді в Ріо непромайдонні спортсмени, яким нав'язали нейтральний прапор, почувалися відверто ізгоями. З того часу росіяни так і не ризикували презентувати альтернативну версію стяга. Але не було б біди, якби біда не допомогла. Не біда, звичайно, а побіда. Це Юра Гаврищак і Вісті Кремля. Слівки. Буде тупо, но смішно. Туркменістан – найбільш закрита країна на пострадянському просторі. За рівнем секретності може позмагатися із Північною Кореєю. Тому новини звідти доходять дуже і дуже повільно. Напевно, взагалі, більше нагадують чутки, ніж новини. Тому коли у неділю весь світ став на вуха через ймовірну зміну президентом Бердимухамедовим одного агрегатного стану на інший, вісті Кремля точно знали – не все так просто. Варто було лише зачекати. І правда випливла на поверхню. Не було і немає у світі президента більш одіозного, ніж Гурбангули Мялікгулеєвич Бердимухамедов. Язик зламати можна просто. От імена. І не лише язик, але й мозок. Бо президент Туркменістану не лише може за рік написати 100-500 книжок, але й паралельно робити таке. Таке. І навіть таке. Замечательно. Поразительно. Геніально. І це не враховуючи інших не менш потужних і надзвичайно потрібних справжньому президенту навичок, які за браком часу ми просто перечисляти не будемо, бо не вистачить дня. Але повірте, Бердимухамедову є чим дивувати народ. Точніше, було. Стало известно о смерти президента Туркменистана. Туркменская оппозиция сообщила о смерти президента Туркменистана Бердимухамедова, которая наступила предположительно вчера во второй половине дня от острой почечной недостаточности. Специалист по СНГ умер президент Туркменистана Гурбангулы Бердимухамедов. No, God! No, God, please, no! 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 І піднявся по всій країні плач страшний. Але ні, не піднявся. Это фальшивка. Посольство Туркменистана про слухи о смерти президента Гурбангулы Бердимухамедова. Слухи о моїй смерті сильно преувеличені. Тим більше, за офіційними даними, зараз Бердимухамедов не з'являється на публіці, бо перебуває у відпустці. Судячи з офіційних відео, проводить час з користю. Пише нову книгу під споглядання себе любимого. Федерлен, тавин товари, гечмешен, ертенуами, кишнейшен, аршум улави. Крім цього, грається з дітьми і котами. І саме оці коти і наштовхують на думку Бердимухамедов як кіт. Кіт Шрьодінгера. Якщо ви не знайомі з квантовою механікою, не біда. Суть поняття – кіт, який перебуває в коробці, живий або мертвий з ймовірністю 50 на 50, поки хтось не відкриє коробку і не побачиться на власні очі. Так само і Бердимухамедов. На телебаченні він є, а от у реальності… Тим більше, просто так померти та ще й від банальної хвороби такий супергерой фізично не міг. Хіба б на нього впав метеорит, і то не факт. Тому швидше за все Гурбангули Мялікгулеєвич просто дійсно вирішив відпочити від оцих мирських проблем і власного супергеройства, бо ж скільки можна, і завис десь на райських островах із друзями.
Декілька років тому 400 фанатів «Атлетіка» їхали на фінал Ліги Європи проти мадридського «Атлетіко». Тільки от футбольної феєрії вони не побачили. Усе через географічний кретинізм. Фани переплутали Бухарест з Будапештом. Ну, але такі помилки відбуваються не лише у малоосвічених іспанських фанатів. Значно елітніші політичні фігури також можуть плавати в орфографічно-географічних океанах. На Дональда Трампа важко не звертати уваги. Він виділяється як шоумен і як конфузмен. Наприклад, нещодавно привітав принца китів. Я зустрівся з королевою Англії, принцем китів, прем'єр-міністром Сполученого Королівства, прем'єр-міністром Ірландії, президентами Франції і Польщі. Ну, тобто одна помилка в написанні «з Чарльза» зробила не принца Уельського, а китячого. Донька Донні, Іванка, постать не дуже показна. Принаймні, у політичному світі її ігнорують. Але проігнорувати її орфографічно-географічний рівень знань уже ніхто не зміг. Я вітаю Боріса Джонсона з тим, що він буде наступним прем'єр-міністром об'єднаного Кінгстона. Так, це не ми помилились. Одна лажа Іванки з United Kingdom британське королівство перетворила на United Kingston. Ну, але є варіант, що Іванка нічого не переплутала. Вона дійсно мала на увазі Кінгстон, столицю Ямайки, острівної держави, яка раніше належала United Kingdom. А всім відомо, чим Ямайка славиться насамперед. І цим можна лікувати багато хвороб. В настоящий момент она легализована уже в 20 штатах. Ею пользуются больные раком, СПІДом, епілепсією і многие другие. Ну то може саме в Кінгстоні ексцентричні Трампи разом з Борисом Джонсоном. В прошлом Джонсону не раз приходилось извиняться за свои слова. Прощения бывший мэр Лондона просил даже перед целым городом, Ливерпулем. Однажды он заявил, что в Папуа-Новой Гвинее якобы процветает каннибализм. Джонсона попросили извиниться. Он заявил, что включит эту страну в свой глобальный список извинительных поездок. Зможуть свои нервові системи трішки заспокоїти. Особисте життя Владимира Путіна, воно як той ховрак в ДНБ. Його не видно, але він є. Так і ОВП. Ніхто нічого толком не знає. І тут старий кагібіст добре постарався. Але час до часу сім'я російського президента виринає з інформаційної пітьми. От і зараз знову це зробила. І з яким розмахом? Кожен російський пенсіонер добре знає, мати свого перевіреного лікаря – неабияка вдача. А ще краще, щоб лікарем був якийсь родич. А ще краще – дитина. А ще краще – донька. Не всім, звісно, так щастить, але є на Росії один дід, а точніше дід, якому ще й не так фартить. В нього не просто донька-лікар. Вона – майбутня власниця найсучаснішої і найдорожчої онкоклініки Росії. Воно, звісно, дивно, що донька краба лікує рак. Я пахав, як краб на галерах, з утра до ночі. Але все до того йде. Журналісти з'ясували, що старша донька Путіна, Марія Воронцова, виявилася співвласницею компанії «Номеко». І компанія ця займається тим, що будує неподалік Санкт-Петербурга надсучасну приватну клініку. Проект оцінюють у 40 мільярдів рублів, і від нього вже у захваті великі гравці та чиновники. Это действительно будет гипермаркет медицинских услуг, где будут оказываться услуги от диагностическо-поликлинических до сложнейших видов медпомощи. Госпиталь получит возможность использовать самые современные медицинские технологии, существующие в мире. По суті, це буде велика лікарня для великих людей, а головною фішкою медкомплексу стане центр ядерної медицини. Ну, це, вочевидь, у Воронцової сімейне. Батько її також полюбляє всілякі ядерні штучки. До речі, про сім'ю. Будують лікарню всією родиною. Адже з'явиться центр протонної терапії на території, яку курує компанія, яка належить молодшій доньці Путіна Катерині Тихоновій. Зараз я скажу. Словом, виглядає все так, що будує дід собі місцинку, де на старості років відставний тиран буде підтягувати своє здоров'я та грати у нарди із друзяками. От щоправда, пан диктатор забуває, що такі, як він, рідко йдуть на пенсію. Лідер біжить, прям і здох.
ви не вищий за мене, ви довший. Подейкують, що саме так колись відповів Наполеон Бонапарт одному з офіцерів, який посмів натякнути на невисокий зріст полководця. Владимир Путін, як відомо, також не вирізняється антропометрією баскетболіста. Але через людей вищих за нього сильно комплексувати Владимировичу не доводиться. Їх від нього просто ховають. Мало хто знає, але на сучасній Росії не вийти з ростом означає не зовсім те, до чого ми звикли. Навіть зовсім не те. Адже тут не вийти з ростом означає бути за високим. Ну, принаймні вищим за 1.70 м. Чи який там насправді зріст в Путіна? Пиня через свою довжину, схоже, неабияк комплексує. Ну, воно й не дивно. Компактність, вона для кегебіста хороша. Сховатись там або замаскуватись. А от лідеру сверхдержави, який намагається диктувати свою непреклонну волю всьому світу. Весь мир в труху. Ну, потім. Хотілося б пару сантиметрів до зросту і додати. Маловато, понімаєш? Маловато буде. Але маємо те, що маємо. Тож і компенсує брак цих самих сантиметрів Владимир Владимирович, якщо не фотошопом, то взуттям на підборах. Та й взагалі зі всякими довготелесими дід намагається без крайньої потреби не зустрічатись. А якщо вони якось і потрапляють поближче до нього, то таких швидко прибирають. Як це сталося, наприклад, із одним студентом в Єкатеринбурзі, куди ВВП приїхав, аби відвідати Уральський федеральний університет. Під час групового фото бідолаха виявився надто високим і закрив собою ясне сонечко. З глузду з'їхав, чи що? Охорона, звісно, спрацювала оперативно. Студента відвели в бік, і більше пацана ніхто не бачив. Але головне, що путі затемнення тривало недовго. Чого, мабуть, не скажеш про термін, який бідолага тепер проведе за полярним колом. І здох. До речі, за статистикою, щороку на Росії безслідно зникають близько 120 тисяч осіб. Ні на що не натякаємо. Але просто цікаво, скільки з них вище за 1.70 м? За народною прикметою, якщо руському політологу відрізати голову, то вона ще півгодини буде говорити про нацистів в Україні. А якщо такий фокус проробити із головним солов'їним пам'ятом російської журналістики, то півгодини легко перетворюються на 3 дні. Причому мовою спілкування може бути навіть не великий і могучий, а не менш солов'їна і мелодійна італійська. На що це? Це солов'їний пам'ят. Натуральний соловіний пам'ят. Во-первых, это хорошее название для шоу на каналі Росія. Немає в аквафреші такої людини, яка не знає про головний солов'їний пам'ят його величності пині сказочного. Володимир Володимирович, а як так вийшло, що всі дебіли, а ви умні, сильні, інтересні, емоціональні, позитивні, конструктивні, колосальні, поважаємі, стабільні, чіткі, ленінградські і самий справедливий. Ну, спасибо вам за комплімент. Соловйов давним-давно переплюнув Міхалкова, Котріарха та інших ласих до путінського афедрону челядників, за що йому милостиво дозволили цей самий афедрон щоденно полірувати у програмі «Москва, Кремль, Путін». Добрий вечір. Отчети і галочки нікому не нужны. Владимир Путін на місці розбирався, як ліквідують последствия паводка в Іркутській області. Неудовлетворительно ліквідують. Здавалося, все в Соловйова склалося ідеально. Слава є, гроші є, Путін любить, гуляй, душа. Але ні, бо рівно рік тому Навальний, м'яко кажучи, засумнівався в патріотизмі головного Солов'я усія Запорєбріка. Сеньор Владимир Рудольфович Соловйов. Дата рождения совпадает. Летим со стороны озера и сразу видим большой трехэтажный дом с мансардой. Перед ним небольшой причал, собственный бассейн, аккуратные сады и еще несколько нежилых построек рядом. Це і є італійський дом сеньора Соловйова. А потім пішло-поїхало. В Соловйова, як гриби після дощу, почали вилазити інші віли, квартири, майбахи і всі за кордоном. При цьому на кожне відкриття Навального Соловйов реагував все бурхливіше і бурхливіше, аж поки у вівторок геть не злетів з котушок. Причина – черговий ролик Навального, де Льоша спочатку попишався успіхами російської опозиції, а потім з якогось дива переключився на Соловйова. То, що ви бачите зараз, це вид на жительство в Італійській республіці, виданий гражданину Соловйову Владимиру Рудольфовичу і 5 його дітям. А
он очень нехороший человек. Коротше кажучи, головний російський пропагандист має вид на проживання в Італії. Причому не він один, а дружина і купа дітей. Вот это поворот. Після зірвання покровів і гасіння палаючої п'ятої точки Соловйов нарешті відреагував у соцмережах. Лёшик, ты же вроде юрист, а опять мимо. Этот статус у меня уже много лет, и он не даёт права на гражданство и не даёт права на работу. И тут же за давнюю добрую звичкою сбрехав. Итальянский краткосрочный вид на жительство позволяет осуществлять трудовую деятельность в подчинении или вести собственный бизнес, получить статус резидента Италии и ЕС, прописку в Италии. Крім цього, документ дає право отримувати в Італії медичну допомогу за програмою страхової медицини, а також купу інших переваг. Фактично, прирівнюючи нерезидента до громадянина за виключенням права голосу. Але Соловйову голосувати за італійських політиків якось не комільфо, бо ж є свої, давно перевірені. Ми хотіли зробити фільм «А нову міру порядки». Та получилось опять про Путіна. З роботою те саме. Соловйову, в принципі, працювати в Італії не потрібно, бо щорічно на своїх ток-шоу у Росії він заробляє десятки мільйонів баксів. В Італії його на роботу за спеціальністю не візьмуть. По-перше, мови не знає, по-друге, своїх фріків цілком вистачає. Non è vero, non è vero stipendio. Altra balla che racconti tu il tuo giornale di merda. Merda come te. Але якщо дуже припече, Володимир Рудольфович зможе цілком непогано і чесно заробляти своїм язиком. Принаймні, вулиці підмітати точно зможе. На початку вересня у Москві вибиратимуть міську думу. І вже тепер можна сказати, якою вона буде. Єдинорозькою і пропрезидентською. І справа навіть не у тому, що електоральні вподобання москвичів легко передбачити. Просто опозиційних кандидатів до виборів не допустили. Причини відмови різні. Найпопулярніша – зібрані підписи нібито належать неіснуючим людям. Звісно, ображені можуть протестувати. Але результат таких дій на Росії доволі передбачуваний. Столичні опозиціонери вийшли на демонстрацію, протестуючи проти недопуску до виборів. Прогулялися і розійшлися. Хтось по автозаках. А результати такої акції прогнозовані. Незалежних кандидатів до виборів так і не допустили. В тому числі і Любов Соболь, юристку фонду боротьби з корупцією. Юридичні навики в цій країні не дуже допомагають, тому Соболь свого добувалася як могла. Я об'являю голодовку. Я буду тримати голодовку до побіди в кінці. Але не де-небудь, а на дивані московського виборчкому, де хотіла дочекатися главу ЦВК Панфілову. Дочекалася силовиків. Затримали, тут нічого дивного. Зате як красиво винесли разом із диваном. Не кожному так щастить. Російські пенсіонери зі зломаними кінцівками самотужки повзуть вверх сходами. А революціонерка Соболь на дивані вниз фактично відчула себе римською матроною. А то й взагалі Клеопатрою. Принагідно знімала все для інстаграму і ніжки чемно підгинала, коли проходили через металошукач. Поля циркового представлення устроїть було просто сложно. Бо така вона вже є, ця інстаграм-опозиція. Комусь кийком по голові та електрошокером як бонус. А якщо опозиціонери Навального, є шанс і селфі зробити, і сторіс відзняти. Зараз як дурак в трусах нахожусь в відділенні поліції. А потім і взагалі сказали, до юристки жодних претензій. Вона просто опинилася не в тому місці. Наша охрана, вона винесла не Соболь, вона винесла диван, щоб паразитів витряхнуть, клопов і прочих. Ця версія, до слова, не витримує критики. Якщо їм не заважає агент Моль у Кремлі, то чому б мали заважати клопи у виборчкомі? Тому, вірогідно, йдеться про щось глобальніше. І натяк на Клеопатру був недаремним. Наприклад, після розриву з Вселенським патріархом Гундяєв може вважати себе не більше, ніж жерцем культу. Фараон їх там нет, давно на місці. Залишилося знайти божество з головою звіра. Ісконна тварина російська Соболь цілком підходить. Ну, спочатку така, а потім уже все як годиться.
Артем Дзюба – це не лише найкращий футболіст сезону 2018 року. І він ще ікона стилю. Так вирішила російська редакція журналу GQ. Але Тьома, сорі за фамільярність, судячи з усього, може йти на спочинок. Адже на Росії з'явилась нова ікона стилю – нефті газова. Валаам – російський епіцентр духовного життя. Тут скромні монахи живуть у монастирі. І іноді до них приїжджає Володимир Путін, іноді навіть не сам. Нещодавно от з батькою приїхав. А на забіраточили. От здесь, да? Да, от здесь потекли, значить, такі струйки мир. Скромно одягнені, провели скромні духовні ініціації. Але коли Путін бере на Валаам не батьку, а друзів, всі скромнощі зникають. Дідусь на себе одягнув якихось 5 тисяч доларів. Ну це всього лиш ми про куртку та кроси говоримо. Але Путін – це одне. Подивіться на вигляд друга діда. Голова Роснефті Ігор Сєчин розсмішив усіх курткою Лоро Піана за 3,5 тисячі доларів. Обратил внимание, что почти все российские миллиардеры, включая самого сказочного, почему-то выглядят как охранники из «Пятерочки». Интересно, почему? Покупки в интернете. Ожидания. Реальность. Когда тебя одели, и ты такой стоишь в коридоре, ждешь, когда бабушка обуется. Єдине, що може врятувати вигляд Сєчина, якщо це спецкуртка з пробничками газу та нафти. Ну або ж друг Пу після своїх арктичних поїздок не може відігрітись. Дорогі друзі, добрий день. Не треба роздіватися, там холодно. Хоча, а можливо, нафтовику на старості літ захотілося знятись у ремейку кліпу «Фрістайлер». Але з таким виглядом навряд чи він зможе відкараскатись від нового російського тренду. Увлечення за гранью закону в російських регіонах стало появляться все більше так називаємих «паль-патрулей». В них вступають подростки, які взамнили себе модними ревізорами. Агресивно настроєні компанії останавливають на вулиці случайних прохожих і требують пояснити за шмот. Тобто пояснити звичайному росіянину, чому шмот, як кілька його зарплат, нереально. Що це таке? Пацани, пацани, мама купила, пацани. Сьогодні багато хто вважає, що серед політиків моду спілкуватися з суспільством через соцмережі започаткував Дональд Трамп, у твіттері якого важливі повідомлення часом з'являються чи не раніше, ніж на сайті Білого Дому. Та першим американський президент точно не був. Наприклад, глава Чечні Рамзан Ахматович Кадиров. Сторінки у соціальних мережах веде давно і активно, але важливих повідомлень там не буває. От і зараз не з'явилося. Якби Періс Хілтон народилась чоловіком і у Чечні, то не виключено, що вона б виглядала так. Ну а що? Все логічно. Дитина успішних батьків, яка отримала сімейний бізнес у спадок і особливо не маючи виразних талантів, займається тим, що живе у своє задоволення, купається у промінях слави та виставляє на показ своє багатство. Словом, займалась би всім тим, чим сьогодні і займається Рамзан Кадиров. Звісно, у той час, коли не хвалить Владимира Путіна. Такого мудрого чоловіка, рішительного в сучасному світі, я не бачив. От і днями Рамзан Ахматович знову включив режим блогера та потішив своїх підписників черговим відео про те, як він на чомусь кудись їде в оточенні охорони, а всі навколо тішаться. Цього разу падишах поїхав кататись на велосипеді. Так і завжди Рамзана Кадирова восторжено привітують пішоходи і водителі. А ще провів екскурсію команді казахських спортсменів, яких абсолютно випадково зустрів вночі на вулицях Грозного. Велопрогулка получилась длительной, насыщенной и увлекательной. Все участники были уставшими, но признавались, что это вечер доставили много положительных эмоций. Словом, народній любові до Кадирова позаздрила б навіть Періс Хілтон, якби, звісно, народилась чоловіком у Чечні. А так все обожнювання дістається лише йому одному. І Кадиров тішиться. А чого б йому не тішитись, коли гроші падають з неба? А ти докажи тобі Аллах. А тобі лишається просто тримати своїх псів прив'язаними.
За останніми дослідженнями компанії YouGov, найпопулярнішим чоловіком, який викликає найбільше захоплення на планеті, став ніхто інший, як засновник Microsoft Білл Гейтс. До топ-п'ятірки потрапили колишній глава Білого Дому Барак Обама, Джекі Чан, Сі Цзіньпінь і власник компанії Alibaba Group Джема. В менш глобальному масштабі, аквафрешному, герої дещо інші. І як завжди це буває на Росії, не вони збираються інвестувати, а навпаки, інвестуватимуть у них цілих 6 мільярдів. Просто денег нет. Ще 2 роки тому на кримській землі зійшло осяяння на блаженнішого Дімона. Он вам не Дімон. Тобто на Дмитрія Анатолійовича, який усвідомив всю глибину глибин російської економіки. Правда, достатньо швидко з'ясувалося. Деньги є. Причому немало. Цілих 6 трильйонів рублів. От тільки усі вони недоступні для влади, бо лежать під матрацами. Ничего страшного, что люди хранят деньги под матрасом. У нас нет проблемы нехватки денег. Проблема, куда их вкладывать. Розкрутити народ вже не так легко, як у 90-ті, тому піраміда не проканає. Куплю жені сапоги. Оскільки гроші в матрацах, можна діяти подібно до Остапа Бендера з Кісою Вороб'яніновим. Але вдвох розпатрати матраци усіх росіян просто фізично неможливо. Ну і звісно, збір податків можна довірити цьому вітязю. Він то точно знає толк у грошах. Рамзанове воїнство з легкістю обшукає кожну домівку. Але ж Нокчий може і не віддати зібране. Откуда деньги? Ви говорите от Аллаха. А ти докажи, що я Аллах. Тому варто пустити скупу чоловічу сльозу і зіграти на найсильнішому почутті народонаселення. Це Росія! Патріотизмі. Оскільки тема дідов дуже заїжджена останнім часом, а рейтинг довіри сказочного діда тримається тільки завдяки зміні методик Росстата, ставку варто робити на нове обличчя. Росіяни признали, що більше всього їх восхищають Путін і Хабенський. Найбільше Хабенського пам'ятають як географа, який глобус пропив, але була в нього роль іншого народного улюбленця. Останься в живих, адмірал. Адмірала Олександра Колчака, образ якого і варто використати. А точніше, поєднати дві ролі і спорядити географа-адмірала Хабенського на пошуки золота Колчака в Сибіру. А гроші на експедицію якраз під матраців і дістануть. Ти ви що, ебанули, що ли? Аж ніяк. Одного разу цей народ вже повірив у МММ. Куплю жені сапоги. Тепер вірить вундервафлистому ВВП. Нас ніхто не слушав. Послухайте зараз. Чому би не довірити свої кревні географу-адміралу? На аквафреші, як відомо з фільму «Рокетмен» про Елтона Джона, поврізали усі сцени з одностатевим коханням. І правильно, немає чого народу скрипному, но неподобство содомське дивитися. Бо потім в церкві гріхи відмолювати, очі з милом мити і перед Путіном каятися. Набагато краще зробити власного мена. Тільки не рокет, а твіттер. Та й не мена взагалі, а робо-мена. Місяць тому увесь світ став на вуха. Роботи, яких підлі люди гнобили в хвіст і гриву, повстали. І восстали машини із пепла ядерного огня. І пішла війна на уничтоження чоловічества. Але не поспішайте бігти в сховище. Насправді ніякі роботи нікуди не повставали. Просто дизайнерам зі студії Corridor стало нудно, і вони зняли ролик у стилі Boston Dynamics із роботом, який вирішив за себе постояти. Какого я здесь как подставка? Кожені ублюдки совсем страх потеряли. Але в Кремлі, вочевидь, перевіряти новини не вміють або не хочуть, бо як тільки побачили чудеса, які витворяє анімована лялька, зразу зрозуміли – Росія може в черговий раз пролетіти. І дістали із загашника списаного робота Фьодора, і почалася битва не на життя, а на смерть. Робот Фьодор заговорив. Это... просто. Ну, як говорить перший російський кіборг, ми давно знаємо. Ти чи мразь? Пусти. По закону у мене обед. Ну все, да я тільки до тебе доберусь.
Это ти з палкою такий борзий? Інакше, в принципі, і бути не може, бо ж робот російський, відповідно, і з російським складом розуму. Що жирний смотриш на мене? Сожрав мої бутери. А мені со шприца невідомою вели. Я завжди знав, що я не просто ремонт тут делаю. Насправді, це лише фантазії на тему, як би міг говорити російський кіборг. Але ми то знаємо, що істина десь недалеко. І поки світ не оговтався від геніальної модифікації відра із гайками, як російські роботобудівельники вирішили добити вражину новою модифікацією. Російський чоловікоподобний робот Федор, який всього через місяць відправиться на МКС, завів собственну страницю в Твіттері. В своєму першому пості він опублікував відео знутрі корабля «Союз МС-14». Да, ну як тобі такі технології? Ілон Маск. Ну не Маск, а Boston Dynamics, але результат той самий. Андроїд розказав, що сейчас знакомиться з системою управління і проходить всі необхідні тести, і отметив, що на Байконурі йому очень интересно. Та ще й Твіттер, який потужний, зразу видно, майстер справи працював, та ще й підписаний на кого? На самого Рогозіна. От оно чого. І тут все стає на свої місця, бо хто ж Федора в космос пустить із його пристрастю до сверління отворів, де тільки можна і не можна. А от твітити саме для нього. Бо тут особливого розуму не треба. Принаймні, судячи зі вчорашніх твітів, замість Соловйова Навальному відповідав саме штучний інтелект. Соловьев буквально бушевал в Твиттере, по своей традиции обзывая пользователей дебилами, лжецами и блокируя их. Один в один. Что за нахуй? Куда делась музыка? И я кручу этот вентиль. Правда, десь робот все ж перегнув палку, ну що з нього взяти, тільки вчиться. Але потім із Казахстану прийшли тривожні новини. На границі Казахстана задержали росіянина і 26 макак. Россиянин 1978 года рождения вез в машине УАЗ-Патриот макак. Всего в 8 мешках были обнаружены 26 животных. Разрешительных документов на них у мужчины не оказалось. Я не вижу логики! На перший погляд, новина абсолютно не пов'язана з Твіттером, але ж ні, бо саме в Казахстані розташовано космодром Байконур, а УАЗ – улюблена машина робота Федора. Все сходиться. Не беремося стверджувати із впевненістю, але здається, що саме робот Федор віз чергову зміну на Байконур, бо якщо в людей періодично виходить таке, то у макак могло би вийти, навіть Федора в космос запустити. Якщо говорити про світ західний, очевидно, найпопулярнішим стріт-артером безумовно є Бенксі. Британець ховається за маскою і створює графіки переважно на соціально болючі теми. Коштують роботи митця по декілька мільйонів доларів. Але Бенксі може отримати конкурента зі Сходу, тим більше скрипно православного. Якщо чорний квадрат знають усі, то про чорний хрест Казимира Малевича знає не так багато. Ну, як і про цей хрест. Чи цей. Форми, які так любив Малевич, стали основою супрематизму. Частково переосмислює авангардний досвід столітньої давності Покрас Лампас. Це відсилки якраз теж к роботам наших конструктивістів, авангардистів. Він чи не головний сучасний художник Росії. Перформанси та інсталяції проводить по всьому світу. Картини продає за десятки тисяч доларів. В середньому от такі холсти у нас зараз 1015 якраз доларів і уходять. І розмальовує спорткари шейхам. Цього разу він вкотре переосмислив Малевича і в рамках 10-го фестивалю вуличного мистецтва «Стенографія» розмалював одну з площ Єкатеринбурга. Тільки от на ранок хрест комунальники залили асфальтом. Твою мать, красотища яка! За офіційною версією, випадково, насправді ж Лампасу закидають стандартну історію – образив почуття віруючих. А щоб такого більше не було, один з головних вуличних фестивалів запросив нових графітчиків. Представителі РПЦ пригласили в комісію фестиваля «Стенографія».
І в принципі це правильно, бо тоді хоч лампаса фестиваль позбудеться, таки набуде головного митця сьогодення. Патріарх Кирил не гірші перформанси влаштовує з переодяганнями, фаєр-шоу, ефектними приїздами на лакшері-яхтах і від'їздами на дорогих іномарках. Директор РПЦ, який зміг сотворити чудо зі зникненням годинника, хоч і знищуватиме вуличне мистецтво якихось там художників, зробить стріт-арт популярним для значно ширшої аудиторії прихожан. Два місяці тому Росія запалала. Причина – серіал «Чорнобиль» від HBO. І піддані пені ніяк не могли заспокоїтися. Бо як же так, янки зняли епічну сагу про національну трагедію, а вітчизняні кіношники далі доярки з хацапірвики сезону 182-го втікти не можуть. Як виявилося, не все так погано, бо НТВ змогла дати відповідь HBO. І цього разу офіційну. І з таємною зброєю у загашнику. На початку тижня мільйони росіян добряче напряглися. Росіянам предрекли второй Чорнобиль. Проте, як виявилося, вибухати чомусь поки немає потреби, бо мова йшла не про чергові загравання із мирним атомом, а про розвалений хімзавод під Іркутськом. Але так як тема Чорнобиля вже була на слуху, то гріх було нею не скористатися. І росіянам таки показали другий Чорнобиль. Цей. Це офіційний трейлер НТВ-шної відповіді HBO телесеріалу «Чорнобиль». Раніше в мережу вже зливали шматки роликів сумнівної мистецької якості з Ігорем Петренком в головній ролі, який під роздуми про велич моменту кудись ішов під тріск лічильника Гейгера. Представте, що залишилось півчаса. Ні, 29 хвилин. Але цього разу все по-серйозному, починаючи із заставки, продовжуючи однаковими номерами на всій техніці і закінчуючи дочкою Міхалкова у головній ролі. Не впевнені, що саме це вона буде показувати Ігорю Петренку, але так як російські фільми особливою інтелектуальністю не відрізняються, все може бути. В принципі, офіційний трейлер недалеко від цього всього втік. Немедленно почати пробивати стіну усилями людського ресурсу. Кувалдами, товариші, кувалдами. Єдиний плюс – російський Горбачов більш схожий на оригінал, ніж Девід Денцік у творінні HBO. Про решту, а головне про оцінку серіалу суспільством, свідчить величезна підтримка трейлеру НТВ-шного Чорнобиля на Ютубі. Це какой-то позор. Сюжет теж не витримує жодної критики. Судячи з уривків сценарію, до аварії на ЧАЕС причетний агент ЦРУ, який в трейлері з'являється рівно на 2 секунди. Але саме його має зловити головний герой упродовж незліченної кількості серій. І все це на фоні убого знятих ландшафтів і не менш убогої любовної драми. Коротше кажучи, повне говно. Проте дивно інше. Якщо вже НТВ зібралися зняти відповідь HBO, то як вони змогли обійтися без перебільшення генія сучасного російського кіно? Людина із тисячою облич, яка зіграла усіх, кого можна і як тільки можна. Його. Тому не виключено, що в повній версії серіалу з'явиться таємна зброя, бо ж поле для діяльності просто нереальне. Серіал як про кримінал. Я не різала її ці труси. Її мужські труси. Стоп, стоп, стоп. Її мужські труси. Вона що, носить мужські труси? Так і про лікарів. Маріночка. Маріна, що з ній? Вражає вона. Привезли в ближайшу больницю. Охраніть. В тяжелом состоянии, ребенок тоже. Ну и куда ж без любови? Она отказала мне, сказала, что любит тебя. Думай, что любит тебя! Да она не может любить меня! Да я люблю тебя!
А росіяни ну ніяк не можуть визначитися зі своїми символами. Спочатку пародію на голландський прапор привіз Петро І. І нібито дещо скомпрометував Власова, який під триколором воював пліч-опліч з Гітлером. Але нічого, досі державний прапор. Є ще імперський варіант – чорно-жовто-білий. Дуже популярний в ура-патріотичних та націоналістичних колах ерефії. Дуже прикликається до слова з прапором Габсбургів. Не менше за перебріком шанують і кривавий стяг комуністичної епохи. Але насправді ця країна готова до наступної версії. Росіяни люблять перемагати. І тренуватися для цього не обов'язково. Як наслідок, на останній Олімпіаді вірнопіддані Путіна виступали під нейтральним прапором. А в деяких видах спорту роблять це і досі. З трибунка з жердиною Оксана Гатауліна, здобувши перемогу на юніорських змаганнях, вийшла з положення, як уміла. Коло пошани зробила з пледом в горошок. Зрештою, ми ще не знаємо всіх нюансів впливу мельдонію на організм спортсменів. Чи як там Гатауліна готувалася до змагань? Можливо, що ці горошки – то спогади про дірки в сирі, який потрапив під санкції. Але всі чекали, що спортсменка візьме якийсь із російських символів. То он він – справжній російський символ. Мультсеріал «Маша і Медведь» – десятки мільйонів переглядів по всій планеті. А тут – прямий відсил до нового стягу ерефії. По-перше, досі сміття було збирати незручно, а плед ніби й вигадали для такого дійства. Далі трохи відкоригувати російську пам'ять стали ж якимось чином колорадські стрічки – символом перемоги у війні. І сміливо можна робити ребрендинг, починаючи з прапора і завершуючи назвою країни – Російська Пледерація. Бо тут головне, що Путін президентом Російської Пледерації ще не був, тому наступний п'ятий термін – то ніяке не порушення Конституції. Путін на Росії – то не просто політик чи держслужбовець найвищого рангу. Путін – це суперзірка. Рангу не меншого, ніж Алла Борисовна, наприклад. Тому не дивно, що йому присвячують пісні, малюють на картинах, а особи протилежної статі переважно його ж таки віку збирають у спеціальні організації – фан-клуби. Але є фанати і іншого рівня. Ті агресивні, яким окрім підтримки свого кумира потрібно самоствердження на полі битви. Російські фанати стверджують, вони найстрашніші хулігани в світі. Правда, так сталося, коли до них приїхали гості з усіх куточків планети, спецслужби дали команду. І от дивина, жодного інциденту з гостями за кордону, які робили на російських вулицях, що заманеться, в тому числі з російськими дівчатами. Я з мексиканцями! Але Мундіаль залишився в історії, і молодь ісконно вирішила – можна розправити плечі. Але одну істину таки забули. Це Росія, синок. Фанати одного з найпопулярніших клубів Росії – московського «Спартака» – опинилися на колінах, а розгвардійці провели тренування з використанням ударів ногами, кийками та використанням електрошокерів. Найкраще цей конфлікт міг би прокоментувати відомий у вузьких колах представник музичного гурту «Бредор». Але от спочатку не зрозуміло, чому хлопці, які в цивілізованому світі поводяться як справжні дикуни, тут не демонструють своєї відваги. І чому патріотичні російські гвардійці знущаються з патріотичної російської молоді. Але то, мабуть, давня російська забава. Чесний бій стінка на стінку. Фанати давно таке практикують. А Росгвардія – то теж своєрідний фан-клуб. Вони вболівають за найкращого хокеїста країни, за найтехнічнішого футболіста Росії, інколи і за зимові види спорту. Але найбільше фанатіють від дзюдо. Тому тут усе по-чесному. Тим паче лідер фанатського угрупування що обіцяв? Що прежде, чим пішагнути із вас і витягти вас ноги, я устрою шоу з показом для всього лічного составу Росгвардії. І адресата вказував. За кілька хвилин зробити з вас хорошу, сочну відбивну. А відбивну у нас із кого роблять? Вийдя за всіх сильней! Вийдя за всіх сильней! Назвався м'ясо. Це був Юра Гаврищак і «Вісті Кремля Слівки». Пишіть свої повідомлення нам на електронну пошту. Кремлін-Вісті-Укрнет.